Доброго дня, наші любі телеглядачі! Вітаю вас у раю! Так, вам не почулося? Це справжній рай для справжніх афродіт. Сьогодні нас запросили до Центру естетичної медицини та краси «Ларанж», адже попереду весна і її потрібно зустрічати підготовленою. Я вас познайомлю з повелителькою краси та молодості, майстром естетичної медицини та косметології Наталією, яка за декілька хвилин зможе вас зробити молодшою аж на 10 років. Наталя, вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, завдяки яким процедурам можна зберегти молодість та красу? На данный момент в современном мире косметологических услуг, эстетической медицины масса процедур, которые позволяют женщинам выглядеть намного лет моложе. Одной из самых, наверное, востребованных процедур является процедура инъекции ботулотоксина. Завдяки инъекциям ботулотоксину можно позбутися мимічних та глибоких зморшок на лобі, переніссі, області навколо очей, шиї, підтягнути овал обличчя, а також позбутися гіпергідрозу, підвищеного потовиділення окремих ділянок тіла. Ефект триває від 6 місяців до 1 року. Серед ін'єкційних методів слід також виділити процедуру аутоплазмотерапії. Вона не викликає алергічних реакцій та ускладнень. Унікальність даної процедури полягає в тому, що складний біохімічний склад плазми пацієнта дозволяє активувати вироблення колагену та еластину, що допомагає позбутися таких проблем, як акне, сухі шкіри, ламкість судин. Також плазмотерапію застосовують для профілактики вікових змін. В трихології ця процедура призначається для лікування алопеції, грибка, сухості або надлишкової жирності шкіри голови. Якщо вам дуже хочеться мати струнке, підтягнуте та пружне тіло, але часу на фізичні навантаження не вистачає, то в цьому вам допоможе спеціаліст з корекції фігури Інна. Інна, вітаю вас! Розкажіть нам, будь ласка, про ваші процедури. Мы проводим процедуры на французском аппарате LPG. Процедура очень действенная, безболезненная и очень эффективная. Во время проведения процедуры у нас активизируется синтез коллагена, гиалуроновой кислоты, эластина, которые помогают нам бороться со всем известной апельсиновой коркой. За счет лимфодренажного действия уходят объемы, уходит отечность, кожа становится более подтянутой, упругой, бархатистой и приятной на ощупь. Естетичні проблеми лише в минулому. Цієї весни естетист Вікторія стане твоєю найкращою подругою. Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, завдяки яким процедурам можна побороти проблеми? Акне является наиболее распространенным заболеванием, с которым приходится сталкиваться в практике. Эффективным методом лечения данного заболевания является на сегодняшний день лазерная терапия. Процедура представляет собой точное воздействие лазерного луча непосредственно на очаг воспаления. Благодаря способности угнетать патогенную флору, уменьшать выработку сального секрета, лазерная терапия стала альтернативой различным травмирующим и требующим реабилитации процедурам. Значительно уменьшается количество воспалительных элементов, сужаются поры и постепенно осветляются застойные пятна. Ну и в результате кожа приобретает здоровый сияющий вид. Також завдяки фракційної лазерної шліфовки можна позбутися таких недоліків, як шрами, рубці, розтяжки, зморшки та надлишок шкіри після вагітності. Потік тепла, який містить промінь, надає вплив на воду, яка міститься в клітинах нашого організму, внаслідок чого недоліки на шкірі стають менш помітними. В Центрі естетичної медицини «Ларанж» допоможуть позбутися таких новоутворень, як папіломи, кератоми, родимки. Для безпечного видалення новоутворень на шкірі спеціалісти центру попередньо проводять дерматоскопію та гістологічне обстеження. І тільки після цього можливо радіохвильове видалення, яке визнане менш травматичним. –
лазерна епіляція – це ефективний метод видалення небажаного волосся. В Центрі естетичної медицини «Ларанж» діодний лазер «Медіостар» поєднує в собі всі необхідні параметри для руйнування волосяних цибулин та сучасну систему охолодження, завдяки чому процедура проходить комфортно та безболісно. Додатковою перевагою стане те, що процедуру можна проводити і на засмаглій шкірі. Мікрострумова терапія – це м'який і делікатний вплив на шкіру і м'язи обличчя за допомогою струмів низької частоти. Результат такої терапії – це ліфтинг, живлення, омолодження, лікування вугрового виступу на шкірі обличчя і тіла. Делікатні жіночні проблеми, про які раніше доводилося мовчати, зараз вирішує лікар естетичної гінекології за 20 хвилин. Лариса – ваша найкраща таємна подруга. Лариса, вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, які проблеми можна вирішити завдяки естетичної гінекології? В арсеналі естетичної гінекології клініки «Ларанж» є такі процедури, як інтимна контурна пластика, пірпітерапія, освітлення, омолодження інтимних зон, а також наша гордість RBF-лазер и его чудо-насадка «Джульет». С помощью «Джульет» можно решить такие проблемы. Опущение стенок влагалища, вагинальная релаксация – это отхождение воздуха из влагалища во время полового акта, недержание мочи, порой даже незначительное, проявляющееся при чихании, женская сексуальная дисфункция, снижение упругости и остроты ощущений во время близости. Процедура совершенно безболезненная. Пациент ощущает только легкие постукивания внутри влагалища. Все лечение занимает 20-25 минут, после чего пациент может вернуться к обычному образу жизни. Що може бути більш спокусливим і привабливим, аніж вуста твоєї мрії? Процедура контурної пластики губ є не тільки прекрасним методом корекції, але і відмінним інструментом для підвищення самооцінки і набуття впевненості в собі. Додати виразності губам за допомогою гіалуронової кислоти, скоригувати об'єм або асиметрію, отримати те, чого так бажаєш, безболісно, легко і швидко. Це можливо в Центрі естетичної медицини і краси «Ларанж». Дівчата, я знаю, ви цього чекали. Він знає секрет стрункості та витонченості, знає, як досягнути бажаного та подолати свої зайві кілограми. Вадим, майстер з корекції фігури. Розкажіть нам, будь ласка, про процедури і чим вони ефективні. Здравствуйте. Данная процедура называется мезотерапия тела. Эффективна тем, что коктейли, препараты, которые мы вводим, они поступают непосредственно в места, где требуется организм. Подобрать коктейль для каждого пациента достаточно легко. Мезотерапія тіла діє на жирові клітини, допомагає їм зруйнуватися, завдяки чому ви позбуваєтесь зайвих сантиметрів, а шкіра стає знову підтягнутою. Курс від 5 до 10, тут в зависимості від результату, який хоче пацієнт, і від того, наскільки його організм відкликається на ту процедуру. Чарівниці б'юті-сервіс допоможуть створити образ, який можна порівняти з картиною. Це твір, що передає ваш настрій і красу. Відтінки і образи, тонка робота з кольором, волосся, що дихає здоров'ям, магія перевтілення. Без охайного манікюру на доглянутих руках неможливо уявити жінку, що підкорює. В «Ларанж» є все, що тобі необхідно щодня. Отже, любі дівчатка, весна вже близько, тому подаруйте собі все, до чого так прагнете і що робить вас щасливою. Все заради вашої втіхи в Центрі естетичної косметології і медицини «Ларанж». Ви дивилися «Одеса Фешн». До зустрічі!